наступний таск, да, наступний завдання в контент офлайн TPMP – це обговорення проектних угод. І тут нам треба мати такі п'ять основних, провести п'ять основних кроків. Тобто проаналізувати межі переговорів, да, для того, щоб досягнути угоди. Далі визначити пріоритети і визначити кінцеву, до чого ми хочемо прийти в рамках цих переговорів, в рамках заключеного. Далі для себе визначити підходи стратегії перемовинців, так? Приймати участь в цих перемовинах. І коли угоди були досягнуті, потім відслідковувати, якщо вони не виконуються, вносити зміни і так далі. І тут для того, щоб от, зайти в цей таск, нам треба розуміти першу штуку – це сама угода. Що таке? Що таке угода? Ну, перше, це будь-який документ, домовленість чи щось, яке визначає згоду чи наміри сторін. Тобто перемовини можуть бути між деякими сторонами. Так? В проєктах наші угоди мають два вигляди. Перший вигляд – контракти. І все, що схоже на контракти, да? І інше – це домовленості. Домовленості можуть бути усні, домовленості можуть бути у вигляді електронної пошти, домовленості можуть бути у вигляді голосовалки в Телеграмі, як завгодно. Так? І тут із-за цього цей таск, він дуже сильно пов'язаний з таском управління закупівлями. Він відноситься до домену процеси, і там ми його проходимо, наскільки я пам'ятаю, 2.11. І я буду на нього ссилатися, але ж про самі контракти я тут зараз нічого говорити не буду, як угоди. Да? Ми от фіксуємо, що для тих контрактів теж треба перемовини. Я ще трохи розкажу про перемовини стосовно контрактів, якщо нам попадеться цей таск управління контрактами, да? От то я там теж буду розказувати про них і повертатися ще трохи до угод, які бувають типи контрактів, так? Там, з фіксованою вартістю, з відшкодуванням витрат. Але ж це трохи інша тема. Тут ми будемо більше про домовленості між командою, між стейкхолдерами, які, в принципі, вже є в нашій команді, да, чи вже якось залучені до наших проєктів. А всі домовленості з підрядниками чи з замовником, от, чи, якими відбуваються через контракти, ми там говоримо в темі 2.11 управління закупівлями. І тому роздивляємося угоду як просто домовленість між різними стейкхолдерами, включно з командою, так? І по кожному таску пройдемо. Перше, це межі наших перемовин для досягнення угод. Значить, цей енейблер, так, він передбачає якраз у нас визначення та розуміння меж наших перемовин і меж, в яких будуть відбуватися ці перемовини, так? Це можуть бути бюджетне обмеження, це може бути там ресурсне обмеження, часові обмеження. В принципі, всі шість обмежень проекту, які в нас існують, вони по замовчуванню сюди входять, але ж можуть бути додатково якісь там обмеження, пов'язані з законодавством, етичні обмеження, да, там можуть бути там якісь логістичні ще якісь. Тобто ви тут роздивляєтесь, що може бути предметом перемови, а що не може бути предметом перемови. Да? Де ви можете щось поступатися в чому, да? А де ви не можете, і треба стояти на своєму, не рухатися. Тобто от тут саме от на початку, до того, як ви йдете до когось домовлятися, ну, найчастіше ваші перемовини будуть, це будуть перемовини за ресурси. Так, щось у вас не вистачає чогось, грошей, часу, людей, машин, механізмів, щось, ви будете за ці ресурси домовлятися. З підрядниками, зі стейкхолдерами, з іншими командами, з власниками ресурсів і так далі. Так от, а чи ви можете поступитися, да? До чого ви? Якщо ви поставили собі, що мені треба отак, так, так, то далі, простіше в перемовини заходити. Що таке перемовини? Да? Це розмови, да, чи діалог, цілі якого є досягнення угоди. Якщо ви просто прийшли поспілкуватися, це може бути дискусія, це може бути мітинг, це може бути там просто засідання, якесь, да, доклад, що завгодно, але ж не перемовини. Перемовини чи переговори, да, це саме зустріч між деякими сторонами для того, щоб досягти якоїсь угоди. Якщо угода досягнута, то перемовини можете считати успішними, да, вважати. Якщо не досягнута, то ваші перемовини провалилися. Навіть якщо угода була досягнута для вас
скажімо так, не дуже зручна, да, чи яка вас не влаштовує. Але ж угода була досягнута. Да? Перемовини з точки зору перемовин будуть просто вважатися успішними, навіть якщо вам це не підходить. Ну, тому що угода була досягнута. А які ви будете вести перемовини? Як я сказав, частіше всього це перемовини по отриманню і контролю ресурсів. Тобто вам треба зустрічатися з власниками ресурсів, ну, і домовлятися як про фізичні, людські ресурси, грошові і так далі. Навіть про час ви теж можете домовлятися як от про доступність часових рамок для вашого проєкту. Далі. Можуть бути перемовини стосовно розвитку команди. Тобто ці перемовини відбуваються всередині команди, між членами команди, між проєктним менеджером. Для того, щоб вони досягли консенсусу в якісь там питаннях потреб проєкту, питаннях тих самих ресурсів проєкту, питання вимог, цілі і так далі. Далі можуть бути перемовини, пов'язані з залученням наших стейкхолдерів. Тобто вам треба розуміти, хто ваші стейкхолдери, які стейкхолдери, як впливають на ваш проєкт, які головні стейкхолдери, пріоритизувати ці стейкхолдери, так? І досягати з ними якоїсь згоди. Зі стейкхолдерами, які ви мусите залучати в проєкт, да, там згода по залученню, щоб вони надавали вам ресурси, можливості і так далі. Де стейкхолдери до тих, яких ви умовно, які вимагають від вас щось, а вам їм від вас нічого не потрібно, да? Прийдеться зрозуміти, що вони від вас вимагають, і задовольнити цю вимогу. Для стейкхолдерів, які вимагають від вас тільки інформації, але ж ніяк не можуть вплинути на ваш проєкт, треба буде якимсь чином дати їм цю інформацію, да? Там, якось зрозуміти, як ця інформація. Але ж перед тим, як це залучення, задоволення чи надання інформації робити, вам треба зрозуміти, хто стейкхолдер, да, і заключити з ними угоду, яким чином це задоволення буде відбуватися. Ну і ще перемовини можуть бути стосуватися саме закупівлі. Як я сказав, про це будемо розмовляти на таски управління закупівлями, але ж трохи тут можна сказати, да, що тут от, якби перемовини стосовно закупівель, вони закінчуються завжди, мусять закінчуватися контрактом. Якщо вони закінчилися не контрактом, то це провальні перемовини, да? Ви витратили час задарма. Якщо вони закінчилися контрактом, то контракт є один із варіантів угоди, яку ви заключаєте, але ж заключаєте з зовнішнім. І тут можете бути що завгодно. Там управління контрактом, підготовка контракту, розуміння, що ви віддаєте на цей контракт, ну, на субпідрядника, да, на те, що хтось виконав за вас. От, і, як правило, відбуваються ці перемови. Джерелом цих перемовин і заключених контрактів є те, що у вас якогось ресурсу чи якоїсь компетенції, якоїсь можливості, вона відсутня у вас. І вам приходиться, ну, домовлятися з іншими якимись організаціями на отримання цих ресурсів. З ким ви будете вести перемовини? Так? Ну, по-перше, це керівництво. Керівництво, як стейкхолдер, яке задає вам як мінімум ціль проєкту, а ціль всіх перемовин мусить не протирічити цілі проєкту. Керівництво, яке вас забезпечує можливостями, як мінімум, ресурсними можливостями, грошами, часом, там, от, можливо, людськими ресурсами. Але ж людські ресурси будуть ще перетинатися з так званими функціональними менеджерами, чи ми їх часто називаємо ще менеджер ресурсів. Бо тут якраз ви будете з ними перемовини вести саме стосовно ресурсів, коли вони потрібні, які саме ресурси потрібні, і це ваша ціль в цих перемовинах – забрати собі найкращі ресурси, найфахові, найосвідчені, да, там, найбільшою продуктивністю, найбільшою можливістю. Але ж тут ви будете наступати на потреби інших команд. З іншими командами вам теж треба буде вести перемовини, але ж вже відносно, ну, по-перше, знов-таки пов'язаний з ресурсами. Якщо якийсь ресурс хтось забрав собі, а вам він потрібен, то ви можете там домовлятися з керівником іншої команди, да, за якісь додаткові умови, щоб вони віддали вам ці ресурси. Але ж будучи і можуть бути перемовини, пов'язані з пріоритетами проєктів. Наприклад, ваш проєкт залежить від якогось проєкту, да? Йому віддали пріоритет, вам, ви від цього проєкту залежите, вони передають вам якийсь там результат, ви від них забираєте, і от у вас можуть бути теж перемовини, пов'язані з пріоритетами вашого проєкту чи інших проєктів всередині портфелю проєкту, да, чи програми проєкту, а також перемовини оцих взаємозв'язків між проєктами. Так? Далі зовнішні організації і постачальники, це зрозуміло, це отримання ресурсів чи якісь там товарів, матеріалів, послуг від підрядників ззовні,
так, по контракту. Тобто тут перемовини саме будуть пов'язані з заключенням контрактів. Ну і можуть бути перемовини всередині команди, так? Як правило, ну, все ж таки, всередині команди це обмежується якимись там зустрічами, ну, типу ретроспективний мітинг, да, там демо мітинг, дейлі мітинг і так далі, тобто цими ритуалами. Але ж зі складними командами ви будете вести ще й перемовини. На початку ці перемовини можуть стосуватися саме там правил, якісь там поведінки чи щось, а потім можуть бути просто перемовини, коли хтось не згоден з чимсь, да, в команді, і вам прийдеться командою зустрічатися, або керівник проєкту з окремим членом команди, ну і так. Тобто от люди. І оцими моментами ми задаємо з вами оці рамки, да, наших перемовин стосовно угоди. Перша – ціль, да, куди рухаємося. А друге це обмеження, як мінімум, це основні обмеження, да? Об'єм робіт, час, гроші. Третє це з ким будуть розмовляти, да? Перемовини вести, керівництво, функціональні керівники і так далі. Так? Ну і стосовно чого? Ресурси, зовнішні підряди чи що ще? Так, питання не дуже по темі, але я не розумію, хто являється функціональний керівник в Agile команді. Тут в залежності від фреймворку, який ви використовуєте. Якщо ви використовуєте Scrum, то там функціонального керівника, як такого, може не бути. Чи це може бути будуть люди, які є користувачами ваших проєктів. Тому що в Scrum команда dedicated, повністю виділена. Так? Ніхто її не володіє, окрім самої команди. Немає функціонального керівника, який там говорить, ну я вам дав там у цього програміста, да, віддайте мені його назад. Ні. Команда створена, і команда працює окремо над одним проєктом, над одним продуктом, і все. Неможливо її забирати там когось з команди, якомусь функціональному керівнику. Функціональні керівники тут можуть бути тільки на стороні користувача чи замовника. А якщо ж у вас є, наприклад, там сейф, дисципліни та джайл, чи там скрамов скрам, там можуть бути функціональні керівники, які взагалі можуть бути от володіти повністю своїм скрамом, да? Тобто окремою командою. Наприклад, у вас великий проєкт, є команда девелоперів, є команда аналітиків, є команда маркетологів, і вони працюють в три команди працюють над одним проєктом. І у цих команд є відділ. Департамент бізнес-аналізу, департамент маркетингу, департамент розробки. І всередині цих департаментів існують команди, які займаються одним, начебто, проєктом, продуктом, так? Але ж от в трьох. Скрамов, скрамстик. І там над ними є окремий скрам. Там може бути функціональний керівник для цих команд. Але ж, якщо ви все ж таки робите по скраму, цей керівник, ну, такий опосередований вплив мають на команду, поки вона в проєкті. Він може їх навчати, він може когось замінити, він може там допомагати якось, але все ж таки, ну, в нормальному скрамі, скажімо, скраму, скрамі, дисципліни та джайли, буде відбуватися саме так, що керівник, функціональний керівник людей протягом проєкту буде мати такий не дуже великий вплив на кожного окремого учасника проєкту. Питання дуже часто страпляються ці функціональні керівники. А хто є функціональним керівником для скрам-мастера або проджект-менеджеру? Менеджера. Ну, для скрам-майстера, як правило, це буде офіс управління проєктом. Якщо у вас вже відпрацьовано це, да, департамент управління проєктами, офіс управління проєктами, скрам-майстера, як правило, так. А продукт-овнери, це часто люди можуть бути взагалі від бізнесу. Чи якісь архітектори. Тобто тут дві компетенції в них мусять бути. Перша компетенція – розуміти, як буде створений цей продукт, так? Тобто технічні компетенції, архітектурні компетенції, тобто розуміти функціонал і структуру технічного продукту. А друге – це розуміти бізнес-цінність цього продукту. Як він буде задовольняти, яку цінність буде приносити, як задовольняти вимоги буде і все інше. Тому знайти таку людину, щоб вона чітко розбиралася і в технічних моментах, да, і в бізнес-моментах, ну дуже важко. Да. І за цього, як правило, в нього щось буде краще. Да? Якщо це у вас класний був там програмний архітектор, і він поступово став продукт-овнером, ну так сталося, да? У вас просто технічний продукт. Плюс в такому випадку цей технічний архітектор, ну, буде більше склонний до правильності технічного рішення. Якщо ж у вас ця людина стала із бізнес-аналітиків, стала продукт-овнером,
то він навпаки буде постійно орієнтуватися на цінність, на вимоги, на там розуміння, навіщо це потрібно нашим клієнтам, нашим замовникам і користувачам, і там буде. Да? А з точки зору технічної архітектури він скаже: так, хлопці, розбирайтеся саме там. От ви команда, ви будете самі там і думаєте, як це зробити. І відповідно до цього, і ваш продуктовнер може бути чи там в технічному департаменті, де департамент розробки, чи від бізнес-аналітики. Дуже дякую. Добре. Тоді, ще раз, нагадаю, межі наших перемог, вони залежать, перше, від цілі. Потрібно, важливо, ціль, куди будемо рухатися. Але ж, ведемо ці перемовини з цими стейкхолдерами, да? Керівництво, функціональні керівники, інші команди, наша команда і зовнішні постачальники. Ми обмежені в часі, в грошах, в ресурсах і так далі. І ведемо ці перемовини за ті самі ресурси, за залучені стейкхолдерів, да, щоб вони нам допомагали, за розвиток команди, всередині команди і за підписання контрактів, щоб у нас з'явилися підряди. Тепер визначення пріоритетів для перемов. Цей крок, да, вимагає визначення тих самих стейкхолдерів, які будуть нам задавати ціль проєкту, чи будуть транслювати якісь свої вимоги до проєкту. Цих стейкхолдерів треба зрозуміти, ранжирувати, да, зрозуміти, з ким ми працюємо, з ким ми працюємо і так далі. Тобто це більше, я не пам'ятаю номер цього таску, але ж це таск саме залучення стейкхолдерів. І тут ми можемо поставити для себе такі ще додаткові умови перемови. Це що нам необхідно мати в кінці перемови, так? І що нам, ну, добре було б мати в кінці кожної окремої перемови. Тобто поставити собі кінцеву ціль цих перемов, вона мусить бути узгоджена зі загальними цілями проєкту, загальними цілями наших основних стейкхолдерів, і витримувати цю ціль до кінця перемови. І тут трохи про наших стейкхолдерів. Так? Залучення наших стейкхолдерів – це впровадження, так? Різних стратегій і виконання дій, пов'язаних з цими стратегіями, саме для того, щоб отримати від стейкхолдерів найкращу підтримку. Якщо стейкхолдер негативний, нам головне, щоб він не заважав. Якщо стейкхолдер нейтральний, нам головне, щоб він підтримував. Якщо стейкхолдер підтримує, нам головне, щоб він нас забезпечував ресурси. І це відбувається завдяки чіткому визначенню бачення проєкту, цілі проєкту, з самого початку проєкту, да? Ми одразу показали це нашим основним стейкхолдерам і узгодили з ними ці цілі і бачення. Якщо вони це підтримують, далі ви отримуєте так звану згоду стейкхолдерів, да? З цілями проєкту. І отут якраз така ігра слів, да? Англійською це і згода, і угода – це агрімент. А українською у нас є дві. Є згода, коли вас з вами погодилися, але ж, може, не підписали нічого. А є угода, да, де ви разом домовилися. Тому вам достатньо хоча б згоди. З деякими стейкхолдерами у вас не буде саме агрімента. Вам достатньо їхньої згоди. І сам процес цього встановлення, цього чіткого бачення, з яким погодились наші всі ключові стейкхолдери, сам він може викликати у вас складнощі в перемовах. Так? Тому що, ну, особливо з цими стейкхолдерами, які налаштовані до вашого проєкту, не дуже позитивно. І для вас якраз буде маркером того, що цієї згоди немає. Чи з цією згодою щось стало не так. Таким маркером буде значна кількість різних змін. Тобто зміни пішли, йдуть, одна зміна з'явилася, інший стейкхолдер прийшов з якоюсь. Зміни, чи вони модифікують постійно вимоги. Ми хотіли так, а давайте ще так спробуємо, а ще можемо так, а так, так. Ну, для Agile це нормально, да? Але ж для каскадного проєкту, ватерфольного, це просто біда. Якщо тільки побачили, що вимоги міняються, хоча для Agile проєкту теж може бути проблема, якщо у вас стейкхолдер вкидує в беклог якусь фічу, да? Я хочу, щоб було так. А потім прибігає через 2 дні. Ні, приберіть це, дайте ще оце. А давайте це оберемо, а давайте оце додамо. Да? Чи ви зробили це? Він ставив великий-великий пріоритет, потім ви почали це робити. А він говорить, ні, це вже не потрібно мені, давайте ще. Зміна пріоритетів вимог, зміна самих вимог, зміна відкликання якихось вимог. Оце теж ваш такий ознака того, що
щось не так зі згодою ваших стейкхолдерів стосовно цілі правил. Так, і треба знову повертатися до домовленості, знову повертатися до цих пріоритетів, цілі, вимог і так. Далі, як нам визначити стратегію перемоги? Значить, цей енейблер, він якраз пов'язаний з невизначеною політикою, стратегією підходів до перемовин, планування цих перемовин, так? В який час, як підготувати, як він, може якісь навчання провести до того, як проводити перемовини, так? Чи може розіслати якісь там презентацію, чи провести цю презентацію перед тим, як перемовини проводити. Тобто підготувати ґрунт для того, щоб проводити перемовини. Це може бути там визначення стилю, да, це можна бути додаткові навчання, це розробка різних сценаріїв поведінки на самих перемовинах і так далі. Да? Тобто ваша стратегія мусить ґрунтуватися на цих межах, да, які ми задали, мусить в себе включати цю ціль, яку ми ставимо перед собою, і ті пріоритети різних стейкхолдерів. От, але ж головне визначити, як саме ми будемо проводити, да, перемовини, коли ми прийшли, зустрілися, і от починаючи з самого початку, виходимо з угоди. І тут у нас є три стратегії перемоги. Так? Є стратегія саме виграш-виграш. Так? Це прям коли всі отримали оптимальний кінцевий результат, і кожна сторона перемоги задоволена цим результатом. Далі є виграш-програш чи програш-виграш. Виграш-програш – це коли ви націлювалися на перемогу і вбили свого опонента і змусили його підписати невигідні йому там умови, да, контракту чи угоди. А програш-виграш – це коли ви, да, стаєте таку в позу жертви, от, позиція мученика, да, я готовий там пожертвувати в угоду якомусь, комусь там і так далі. Це теж може бути стратегія в деяких випадках, але ж, ну, це якби не допомагає вашому проєкту розвиватися. І найгірша стратегія – це програш-програш, коли всі програли. Це коли ви чи не хочете з ким домовлятися, от прямо от одразу стаєте в позу. І хочете зробити так, щоб умова не була досягнута. Чи коли неможливо досягнути угоду. Всі мусять проєкт програти. Да? Буде якийсь там компроміс. Це може бути якась проміжна угода. От давайте зараз зробимо так, а через деякий час, коли ми там отримаємо більше ресурсів, чи отримаємо якісь більше можливості, зрілості, ще щось, розуміння, ну тоді ми перейдемо ще к новим перемовинам. Але ж це може бути, тільки треба розуміти, що це в крайніх случаях, коли досягнення він-він неможливе. Якщо ж ми говоримо чисто про він-він, да? От такі аспекти можуть приводити вас к нормальному досягненню угод в умовах він-він. Так, це перше, характер сторін. Тобто залучені сторони, вони проявляють зрілість в своїй поведінці, так? Зрілість характеру, там, порядність, поділяють думку іншої людини, там, розділяють цінності іншого опонента свого і так далі. Друге, це довіра між сторонами. Тобто сторони нормально довіряють один одному і укладають угоди стосовно дій, які будуть пов'язані з цією угодою, несуть відповідальність за ці дії. І сам підхід. Тобто кожна сторона готова поглянути на цю ситуацію глазами іншої сторони, да, з погляду іншої сторони. Тоді вони починають працювати разом, розуміють один одного, краще розуміють ключові проблеми і занепокоєння один одного, да, там, і визначають, як можна прийти до от того правильного рішення, знайти варіанти рішень і так далі, обговорювати ці варіанти і разом над цим працюють. От в такому випадку ми досягаємо нормальні угоди в рамках він-він. Це визначення стратегії. Якщо ви визначили стратегію, підготувалися, ціль є, рамки є, з ким домовляємося, знаємо, стратегія готова, далі ми, наступний енейблер, це брати участь в цих перемовах. І тут для нас найбільш важлива активна участь в перемовному процесі, як керівника проєкту, так і основних членів команди і основних наших стейкхолдерів. Воно включає в себе активне, ефективне спілкування, розуміння точок зору різних учасників, стейкхолдерів і роботу над цією взаємною угодою. Менеджеру проєкту тут може знадобитися стати таким посередником між різними групами. Наприклад, якщо там одна команда домовляється з іншою командою на передачу ресурсів, чи якоїсь групі людей вашої
вашій команді треба закупляти щось, а вони не можуть там домовитися, то ваш проєктний менеджер може якраз стати посередником між різними групами перемовин, так, через різними сторонами. Цим перемовинам, да, активної участі в перемовинах, може завадити саме брак розуміння того, що зараз відбувається в проєкті. Особливо зі спонсором проєкту, з якимись високорівневими стейкхолдерами. Вони можуть не знати, що у вас відбувається в проєкті, тому не йти, навіть не починати перемовини, да, чи не погоджуватись на ваші умови і не підписувати з вами угоду. Вам тут треба тоді мати таку ще додаткову стратегію проведення цих перемовин, саме для того, щоб прибрати цей брак розуміння, брак відомості того, що відбувається в проєкті. А саме, знайти показники, які будуть зрозумілі, прийнятні вашим стейкхолдерам, так, обговорити ці показники, збирати інформацію під ці показники, аналізувати, розповсюджувати і постійно стейкхолдерам показувати, що відбувається, так, і постійно перевіряти угоду стосовно цих показників. Тобто ви сказали, що ми будемо таким-таким-таким критеріями оцінювати проєкт. Так. Домовились з вашими стейкхолдерами, що ви саме по цих показниках будете відслідковувати. Вони погодились, це була і є їх угода з вами стосовно показників. А далі їх постійно підтримувати. Щоб не було такого, що ви кудись зникли, і декілька тижнів, там, чи декілька спринтів, декілька звітів не посилали інформацію про ці показники. Чи вони не цікавляться цими показниками і ніяких там не відслідковують. Тобто у вас ще буде... Вони будуть тягнути з вас інформацію, чи вам треба буде проштовхнути цю інформацію до них, да, щоб браку розуміння не було. Да. В основі цього стоять, по-перше, самі показники неправильно відслідковуються, да? А по-друге, були не дуже зрозумілі вимоги до проєкту. І щоб цього не було, є спеціальний підхід. Його треба проводити ще на початку проєкту, до того, як ви підійшли до перемовин. Але ж ви протягом якраз от проведення активних перемовин, так, можете ще до цього звернутися ще разок. Да? А ми називаємо його requirement elicitation, да, чи здобуття вимог. Вимоги мусять бути зрозумілі, тобто існує лише один спосіб інтерпретації цієї вимоги. Так? Далі кожна вимога мусить бути лаконічна, тобто описана декількома словами. Вона мусить піддаватися перевірці. Є способи, є вимірювальний прибор, який скаже, так, це те, що ми хотіли. Вимоги мусять бути послідовні, тобто відсутні суперечки між різними вимогами і суперечки між вимогою і ціллю проєкту. Далі, вимоги мусять бути повними, це виноситься не до однієї вимоги, це до всіх вимог разом. Тобто набір вимог мусить покривати повністю всі поточні потреби проєкту чи продукту. І вимоги мусять бути відстежувані. Тобто є можливість розпізнати цю вимогу по якомусь унікальному ідентифікатору, і ми там просто по номерам можемо розуміти, що це за вимога. Да? От по ці штуки, да, чи два моменти, брак розуміння і класні вимоги, ми якраз просуваємо, окрім цілі, окрім рамок, окрім підготовки стратегії, ми просуваємо все в рамках самих перемовин у угоди. Ну і останнє. Да? Якщо у вас угоди досягнені, якщо у вас все в стратегії вашої відбувається, вам треба перевіряти потім, як ці угоди виконуються. Так? І якщо після того, якщо вони були укладені, щось пішло не так, тобто ми можемо перевіряти угоди, ми можемо повертатися до них, ми можемо перевіряти, як досягаються результати цих угод. І якщо вони не досягаються, ми можемо робити зворотній зв'язок і трохи передивлятися ці угоди чи умови, пов'язані з угодою. І тут я хочу виділити два моменти, які будуть постійно у вас доповнюватись, покращуватись, мінятися протягом проєкту всередині вашої команди, щоб проєктні угоди нормально існували. Це командні угоди, всередині команди, оті саме угоди, які ви ведете зі своєю командою. І документ чи артефакт під назвою «Статут команди». Командні угоди
представляють собою набір поведінкових таких параметрів чи якийсь норм, які ваша команда встановлює для себе сама, так? Для себе і підтримує їх через там індивідуальні зобов'язання, через домовленість, через прихильність команди і так далі. Тобто командні угоди бажано складати ще от на до початку чи на самому початку проєкту, так? І постійно доповнювати. Якщо щось відбувається, якась там незрозумілість, да, чи там якийсь там конфлікт, якась проблема в проєкті, обставина, да, там, якийсь там спір з вашим стейкхолдером яким, да, то тут ми можемо повернутися знову в командної угоди, да, і поступово міняти ці угоди, визначати додаткові норми, моделі поведінки для того, щоб і далі успішно співпрацювати. І це все описується в документі під назвою «Статут команди проєкту». Не статут проєкту, а саме статут команди проєкту. Справа в тому, що майже в кожному нормальному такому проєкті є статут проєкту. Ну і потрібен статут для того, щоб команда, учасники розуміли, для чого цей проєкт, да, там, які цілі в цьому проєкті, куди рухається команда для того, щоб досягнути мети проєкту. Однак команді може ще знадобитися не тільки статут проєкту, так, а ще і документ, особливо це важливо для таких гнучких команд, де статут такий мають досить таки розмиті форми. Так. Для гнучких команд частіше більш важливим є документ, який називається статут команди. Так. В цьому документі треба зафіксувати командні цінності, командні домовленості, якісь там керівні принципи, оці командні угоди, які ми провели, там, ground rules, базові такі правила. Так. Щоб ми разом всі розуміли, як ми будемо співпрацювати разом на благо нашого проєкту. Тобто статут проєкту відповідає на такі основні питання. Так? Для чого ми це все робимо? Тобто основне бачення, мету проєкту. Далі, кому це вигідно? Тобто, яку цінність ми приносимо, хто наші користувачі, для кого ця цінність буде, хто буде головним бенефіціаром. Далі, що ми вважаємо, от, під definition of done, да? Як ми вважаємо, що робота зроблена, тобто критерій готовності продукту, результату до випуску. Так? І останнє питання, а як ми взагалі разом будемо працювати? Тобто ми тут пояснюємо цей наш запланований хід робіт. Керівник проєкту мусить от з самого початку, так, сприяти цьому процесу створення статуту команди, навіть якщо не буде такого документа в той, так? Але ж за рахунок командних угод, так, щоб ми це створили. Команди, які мають такий документ, знаєте, стає таким варіантом соціального контракту всередині команди. Так? Там ми домовляємося про командні цінності, там ми домовляємося про ці от робочі угоди, типу, що вважаємо готовим, що вважаємо зробленим, які в нас там часові рамки, і додаткові, може, там домовленості буде, як проводимо наради, як там відбувається повага один до одного, там інклюзивність, ну, будь-що може туди додаватися. І тут треба от, ну, чітко пам'ятати, да, за того, що це от такий соціальний контракт, в ньому якраз прописується, як один одним ми будемо співпрацювати, то метою статуту команди є якраз створення такого середовища, де кожен може співпрацювати один з одним, да, з найбільшою ефективністю. І якщо це не так, статут команди – це ж не такий не статут проєкту, який підписується один раз, розробляється ще й не командою проєкту, да, не керівником проєкту, чи там, спонсором, чи ініціатором проєкту. І там, щоб його поміняти, треба пройти через всі ці бюрократичні процедури управління змінами. А статут команди команда може поміняти в будь-який момент. От ми зібралися на ретроспективний мітинг, побачили, що щось у нас не так. Ми домовляємося, ну, давайте тоді, нас це не влаштовує, да, ця угода. Давайте цю угоду поміняємо. І ми знову йдемо на ті самі перемовини, ставимо собі за ціль знайти можливість отримати угоду, він-він, да, всі виграли. І знову проводимо якусь там нараду стосовно цієї перемовини, да, і досягаємо нової угоди, вносимо її в статут команди. Все.
Тому оці дві, да, якщо є артефакт статут, то краще його міняти, і тут просто буде фіксуватися ваші командні угоди, плюс додаткові моменти. Якщо немає, то хоча б завдяки цим командним угодам ми постійно з вами перевіряємо і покращуємо проєктні угоди. В ітогі ми з вами пройшли по п'яти основним енейблерам цього таску. Так? Тобто ми проаналізували межі наших перемовин, да? До чого ми хочемо прийти і що нас буде обмежувати, з ким будемо вести. Далі оцінили пріоритети стейкхолдерів, оцінили пріоритети їх бажань і поставили кінцеву мету перемовин. Так? Далі визначили собі політику перемовин, він-він, він-луз і так далі, вибрали стратегію і намагаємося притримувати ці. Беремо участь в перемовинах, щоб заключати в ітогі угоди. І потім перевіряємо, чи угоди витримуються, да? Чи вони вже застарілі, чи треба їх міняти, отримуємо фідбек і так далі. Ось це наші основні моменти, які я хотів сказати в цьому таскі.